Чергову поставку медичної гуманітарної допомоги отримала дитяча обласна лікарня у Дніпрі. Медичне обладнання доставили у рамках проєкту «Україна-Франція». Ініціаторкою проєкту виступає француженка родом із Дніпра Діана Дольс. Облдержадміністрація виступає координатором та займається логістикою. Таким чином, проєкт працює другий рік. Перев'язувальні матеріали «Хартман», ліжка зі спеціальним електричним приводом, матраци, подушки, приліжкові тумбочки, возики для роздачі їжі та багато іншого палатного обладнання доставили в лікарню цього разу. Крім того, подарували інфузомати. Інфузомат – ціла спеціальна система, завдяки якій ліки можуть вводитися декількома способами та має вбудовану систему контролю. За попередніми оцінками, весь гуманітарний вантаж вартує не менше 20 тисяч доларів. Наступні транші плануються для забезпечення районних лікарень в області, переважно тих, які приймають військовослужбовців і переселенців. Сьогодні ми доставили 28-ю партію гуманітарного груза в лікарню міста Дніпра. Сьогодні це друга поставка в цю лікарню. Тобто перша у нас була літом, і ми, скажімо, узнали потребності лікарні в перев'язці і в дополнительних матеріалах, і сьогодні організували вже другу поставку. Це ліжка, які спеціально розроблені і регулюються для найбільш важких хворих пацієнтів. Вони йдуть з протипроложневими матрасами, з блоком дистанційного керування, і вони можуть надати будь-яке положення для людини, лежачи, напівсидячи, сидячи, як завгодно.